Лурд, Франція, 1858 рік. Маленькій 14-літній сільській дівчинці з'явилась Божа матір. Дівчинку звали Бернадетта, і це було лише перше об'явлення з 18-тьох, свідком яких вона повинна була стати. Коли поширились чутки про об'явлення, Бернадетта терпеливо зносила недовіру і звинувачення від усієї родини та місцевої влади. Але на 9-му з'явленні Богородиця показала цілюще джерело. Тепер їй повірили. Тисячі приходили до джерела. Вважаючи Бернадетту знаменитістю, їй пропонували різні подарунки і гроші. Але вона від усього відмовилась, незважаючи на те, що її сім'я і досі жила у бідності. Коли об'явлення припинились, вона приєдналась до сестер Милосердя у Невері і залишалась з ними до дня своєї смерті. Померла Бернадетта у 35 років, до останнього моменту молячись Діві Марії, яка, за словами Бернадетти, зволила скористатися найслабкішою істотою в очах світу.